Вітаю глядачів. Минулий четвер надійшов в продажу черговий випуск журнальної серії «Трактори світу» номер 6. У нас трактор «Номак». Він так запакований з журналом. Ми його розпакуємо. Подивимося, що це в нас за трактор такий. Журнальчик. Трактор. Запакований в блістер і в бокс. «Номак Робуст 900 А 1970 року». Ось так, тут напис на німецький. Фірма Хачета випускає. Ось коротенько журнальчик подивимось. Цей випуск вони змінили колір журналу. Все був зелений, тут червоний зробили. Випуск номер 6. Ми тут пише, що друкується в Україні, чомусь на російській мові. Не знаю, тому треба перекладати. Так, потужність трактора 85 кінських сил, а з 69-го року 92 кінські сили. Такий трактор. Зараз почитаємо, хто його робить. Так. Подивимося, що я тут не зрозумів. Тут щось пише К-700 Кіровець. Вони ще тут наплутали, напевно, в тих журналах. Наплутали. Так, потужна модель від Ханомак фірми. Фотографії ось такі. З 71-го року він випускався з кабіною, а до цього без кабіни. Ось такий, як в нас, варіант. Історія про Ландіні розказують, якийсь трактор. Ось. Наступний нам обіцяють Fendt Diesel Ross F15H6. Якийсь такий трактор цікавий. Значить, зараз ми подивимось, розпакуємо цей. Вже знаю, як розріжемо блістер. Блістер забрали. Я бокс лишився. Зараз ми цей розкриємо бокс. Пробуємо відкрутити. Тут не все важко відкручується, тому що гвинти з трикутним таким
вирізом. Треба мати спеціальну викрутку. Такий бокс. Ось. Гарний тракторець, зроблений якісно. Ніяких не видно клею, фарби, щоб десь потекла. Ось. Зараз я його відкручу з підставочки і ми подивимося. І ось я нарешті відкрутив його від підставочки. За той час вичитав, що він випускався в 60-х роках до 71-го. Це фірма Ханомаг німецька. В 71-му році її викупила фірма Deutz. Той в одному з попередніх оглядів був трактор Deutz. Це якраз Ханомаг став пізніше Deutz. Ну, давайте подивимось трактор. Зроблений, як я вже говорив, досить гарно. Дуже гарно промальована решітка радіатора. Не суцільним кольором, як в більшості моделей, а видно буцім просвіти видно, таким темним замальовано. Так, тут значок фірми і напис Ханомаг. То навіть окремою деталькою зроблений той палець до фаркопа, профарбований в червоний колір. Фари окремими детальками йдуть. І труба повітрезабійних фільтрів тут окремі детальки. Тут збоку так само профарбована сіточка для повітря. Гарно так не суцільним кольором, а видно, що ніби сітка гарно профарбована. Тут є напис Robust 900. А Robust 900A був вже з кабіною зашкленою. Тут видно імітацію двигуна, там деякі детальки. Окремою деталькою ніжка для сідання на місце водія. Сидіння і кермо чорного кольору. Там профарбовано срібним кольором і пристрої різні, там спідометр і так далі. Диски коліс червоні. А ступиці, кришки ступиці, де видно гвинти зелененьким. Колеса гумові, гарно зроблені, гума така приємна на дотик. Так, стопи ззаду і повороти профарбовані. Тут видні різні важелі, циліндри, важелі, тяги. Ось тут кермова тяга йде від керма. Ось так знизу він виглядає. Це низ рама металева. Йде метал отут знизу все, а зверху це начіплено то вже пластмаса. Ці важелі пластмасові вже. Тут є напис масштаб 1:43 Ханомаг. І все, більше нічого нема написано. Ось, пророблені ступиці, гарно, диски коліс. Ось, все гарно видно тут. Тут ззаду імітація всіх тих гвинтиків. Досить непогано пророблено, сподобався мені трактор. На фотографії в інтернеті чи в журналі він не так дивився, як тут, як насправді є.
Ось кабіна. Лавочка. Можна посидіти. Досить гарний такий тракторець. Давайте подивимось його ближче. Сьогодні на огляді в нас був трактор Ганомаг Робуз 900. Журнальна серія «Трактори світу» номер 6. Наступна має бути у нас, обіцяють, Fendt Dieselross F15.96. Подивимося, який буде тракторець. Дякую за увагу, до нових зустрічей.